25 років на сторожі економічних, державних та дипломатичних інтересів України. Ювілей відсвяткували в Міжнародній торговій палаті ICC Ukraine. Впливова бізнес-організація об'єднує понад 6,5 мільйонів компаній, палата асоціацій із 142 країн світу та має мережу 90 національних комітетів. ICC розробляє правила ведення бізнесу, які використовуються у міжнародному та внутрішньому співробітництві. Це єдина організація, яка отримала статус спостерігача при ООН. На урочистості з нагоди визначної дати до українського осередку ICC Ukraine завітала і наша знімальна група. 25 років тому ми спільними зусиллями заснували Національний комітет Міжнародної торгової палати в Україні. Я сам особисто проводив переговори з цього приводу в Парижі в центральному офісі. І зараз цей напрямок в умовах безпрецедентних викликів, які долає наша держава і український народ, має ще більш високі значення. Україна має величезний експортний потенціал, який сьогодні під загрозою у зв'язку з тим, що агресор, російський агресор, не маючи перемог на фронті, цілеспрямовано руйнує транспортну інфраструктуру, блокує морські порти. А через морську інфраструктуру ми експортували біля 70% всього українського експорту до війни. Тому сьогодні діяльність Національного комітету Міжнародної торгової палати має величезне значення з точки зору просування української продукції на зовнішні ринки, адаптації транспортної логістики. І для нас дуже важливо, щоб всі розуміли, що це дуже важливий напрямок, так як наші бійці на фронті за рахунок, на жаль, свого життя, здоров'я, захищають кожен метр української землі, ми повинні боротися за нашу економічну самодостатність, за кожне робоче місце. Діяльність ICC Ukraine в Україні і на міжнародній арені надзвичайно важлива, як для бізнесу, так і економіки в цілому. Під час війни не просто продовжила працювати, а навіть посилила роботу. Крім того, активно зайнялася благодійністю та співпрацею з Збройними силами. Ми з перших днів війни тісно співпрацюємо з Міністерством оборони України, створили і співпрацюємо три фонди, які опрацьовують там. Я особисто волонтер Міністерства оборони України з перших днів і займаюся різними спеціальними і другими темами. Мені дуже приємно, що моя команда і ті напрямки, які ми опрацьовували, наоборот, за період війни укріпились. У нас системно наладився діалог з владою, діалог влада-бізнес, діалог наш як представництво міжнародної організації в Україні. У нас дуже щирі людські стосунки з багатьма керівниками міністерств, відомств, вони нас розуміють, ми їх підтримуємо. І тому, як ви чули, ми започатковуємо форум соціально-відповідального бізнесу, в який вийдуть 5-7 самих потужних організацій в Україні, які відомі всім, і вони згодились під патронатом ICC зробити цей форум, що не тільки думати про прибутки, а й думати про тих, хто живе в країні, про тих, хто опікується країною, думати про діалог з владою, допомагати владі. Десь влада повинна піти на якісь відступки, до уступки для бізнесу, десь бізнес повинен до влади піти, і тоді є діалог. На знак подяки за допомогу та співпрацю привітати з ювілеєм прийшли військові. Мені дуже приємно, що запрошені до такого колективу були представники Збройних сил, тому що у нас давня співпраця. Вона полягає в тому, що представники Українського національного комітету є одним із потужних волонтерів, які допомагають Збройним силам України. Крім того, у нас є багато проєктів, один з них нам допомагає, це опрацювання програми щодо забезпечення якнайшвидше військовослужбовців та членів їх сімей житлом. Міжнародні партнери також високо оцінюють діяльність українського осередку. Завдяки авторитету та відповідальності нашого національного комітету маємо велику довіру і повагу від партнерів з різних країн світу. Інтересна і приємна робота з ICC. Це дуже достойна організація. І от я благодарен господину Шукунову, що просто він проводить час, уділяє усіх, що просто це вийшло. Що стосується міжнародної роботи між Україною і другими країнами, в тому числі Польщі, я думаю, що є великі перспективи. Я думаю, що можна спільно працювати. Да, ми знаємо, що є определені обмеження. Ну, польські компанії готуються к этому, щоб просто відновлювати Україну і щоб працювати плотно з українськими компаніями і українськими партнерами. Всі готові, всі хочуть. Які ж урочистості без нагород? Кращі з кращих.
Почесні члени Національного комітету отримали відзнаки та ордени від керівництва та партнерів. 7 років тому я прийняв рішення стати регіональним представником Національного комітету Міжнародної торгової палати по Тернопільській області. І в тому ж році мені запропонували центральний офіс стати віце-президентом з регіонального розвитку. І ми розвили дуже потужну регіональну структуру, тому що коли я подивився портфоліо Міжнародної торгової палати, що вона є більше ніж в 100 країнах світу, що 6,5 мільйона компаній є членами Міжнародної торгової палати, законодавець правил Income Terms, служба там економічної безпеки, плюс є міжнародний репутаційний стратегічний суд, це є те, що потрібно сьогодні бізнесу, тому що ми активно хочемо виходити на європейські світові ринки, ми хочемо диверсифікувати, але як Міжнародна торгова палата являється як найкращою площадкою. І сьогодні ви бачили, наскільки представницьке було святкування 25-річчя Національного комітету, були представники Верховної Ради, державних структур, адміністрації президента, ну і були підприємці. Саме основне, що ми підприємці зацікавлені в системному підході до виходу на світові і європейські ринки. Крім того, рік тому я створив компанію «Будмол», і якраз саме завдяки Національному комітету Міжнародної торгової палати ми почали освоювати ринки Польщі, Ірландії, ми почали продавати наші будинки в світовій, в європейській спільноті, і це мене надихає, тому що ми презентуємо Україну, бренд України, ми презентуємо якість українську, ну і, звичайно, нам є що показати. Це є створення робочих місць, це є податки. І сьогодні мені приємно було отримати нагороду від Державної регуляторної служби, ну і отримати орден від Міжнародної торгової палати України. Для мене велика честь бути частиною такої світової організації торгівлі. Стратегічні цілі ICC Ukraine – формування позитивного міжнародного іміджу України та створення сприятливого бізнес-середовища для сталого розвитку та процвітання. Головне досягнення, я рахую, це є консолідація бізнесу і консолідація всієї потужної сили та промисловості нашої рідної України, яка направлена на економічне зростання, а зараз насамперед для досягнення такої бажаної нам всім та перемоги, ну і подальшого миру та розвитку. Залучення інвестицій та грантів, бізнес-комунікації, юридичний захист від корупції та рейдерства, взаємодія із державними органами – ці та не тільки завдання уже 25 років щодня виконує Національний комітет Міжнародної торгової палати. А нині, через війну, додалося і роботи, і відповідальності. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.